Те, що піднімало питання, є весело інформаційного голоду про роботу військової, ну взагалі, проблем міста. Значить, я пропонував, і чи при редакції, я навіть знаю, давайте подумаю, чи при редакції, чи при міській раді, я звертався і до Володі, чи при якому сайті створити інформаційний центр. Ну, раз в місяць, чи там раз, два рази в місяць запрошувати спеціалістів, і піднімати оці всі болючі питання, які є сьогодні в місті, і тобто розповідати людям, як вони вирішуються, як, які там плани і перспективи їх вирішення тих проблем. Це дуже буде нормально і буде хорошо. Створити ну, прес-клуб якийсь, тільки де, при кому, ну тут треба, щоб хтось взяв на себе якусь ініціативу. Журналісти, допустим. Визначаємо тему, яка сьогодні є. Запрошуємо там об'яви, що такого-то числа відбудеться слухання по такій-то темі. Проходять спеціалісти, але це, що було організовано, без ніяких там лишніх амбіцій, нормально. Ну, може, спочатку воно трошки не буде виходити, але я думаю, якщо воно все відлагодиться, це буде нормальна корисна справа. Шановні депутати, вибачте, якраз ця тема розвилася. Я погоджуюсь на такий варіант, але повірте, я розумію, що от є в нас громадські слухання. Скажіть, проходить міська рада, об'являє громадські слухання. Скільки в нас людей приходить на ті громадські слухання? Раз. З другої сторони, я так розумію, сьогодні навіть оце, щоб висвітлити ту чи іншу тему, то нас є 30 депутатів, і ми маємо свій сайт, і ми можемо кожен написати свій допис і виставити в сайт. Скажіть мені, за цей період часу, скільки депутати подали тих своїх дописів? Це ж теж, це ми говоримо пропозицію, але хтось має це робити, організовувати, і хтось має когось запрошувати, хтось має приходити. Так, це хороша думка, це можна, але це має ініціативу взяти і депутатський корпус на себе, дуже якщо на це було. І з другої сторони, я вам ще раз кажу, дописи, будь ласка, по любій темі можна писати, сайт є, і закидаємо на сайт, і хай люди читають. І хочу розказати, хто там такий з нас хороший, поганий, так, як і зараз розказують, що Кузьмина інспектор по благоустрою. Так само і то. Інспектор по благоустрою? Ні, ну так підписується. Він не знає людини, закон про державний розвитку. Допис, це нормально. Але коли, Надія Федорівна, коли людина приходить, і очі висловлюють свою думку, і багато інше, а не пишуть всякі такі. Ну, я читаю ті коментарі, ну просто аж диву дивіться, откуда та фантазія може взяти. А прийти, якщо є до мене якісь там до депутата, приходять і в очі кажуть, ти ота, ти. Ну тоді інша реакція. І ви, а, ну, не всі можуть написати. Ми сесію відкриваємо чи ні. У мене пропозиція. Я переконую і до всіх депутатів. У мене пропозиція. Давайте ми зараз починаємо сесію, потім буде у нас різне, ми вже обговоримо все остальне.